Я був на вулиці, по парку прилетіло, прямо на колесо обозрення, це я пам'ятаю. Спочатку свист, потім бабах, я спугався, побіжав до неї. Це Михайлик. Він з мамою, сестричкою та бабусею евакуювався з Константинівки. Хлопчик рахує дні, скільки вже не вдома. Сьогодні 20-й. Каже, найбільше сумує за татом та своїм іграшковим літачком, якого довелося залишити на Донеччині. Вікторія, мама Мишка, згадує, що довелося пережити. Постійні обстріли, нестихаючі вибухи. Жінка говорить, боялися навіть вийти з дому. Тому упродовж 2 місяців діти бачили вулицю лише з вікна будинку. Все ж найважчим було покинути рідний дім і пірнути в невідоме. Стріляють сильно. По садику один раз пролетіло. Потом... Да, і возле дома, і по центру міста, везде сильно стріляють вже. Ну, ми виїжджали, ще як-то було не так, а от зараз вже сильніше. От, що ми ще вовремя виїхали. Там мій папа залишився. Там ще й бабушка залишилась. Ну, вона просто хвора поки що. Ну, теж добираються виїжджати. От. Ми не знали, куди ми їдемо. Зовсім не знав. Нам казали, що їдемо в Мукачево, а де, коли, куди, ну, куди поселять, ми нічого цього не знали. Ну, коли приїхали, все, нам, звісно, добре допомагали в дорозі. От. І сумками допомагали волонтери, і взагалі, в общем, все добре було. Привезли сюди, ну, тоді вже стало, звісно, вже не так. Страшно їхати нікуди. От, поки. Так, ну, зараз все добре. Чекаємо, коли закінчиться, щоб можна було повернутися додому. Пан Максим – батько-одинак. Вивозив з-під обстрілів доньку та матір літнього віку. Про те, що вдалося пережити, майже не згадує. Радіє, що нарешті його родина в безпеці. Бросив усе і їхати, тому що життя дорожче, ніж усе остальне. Дзвонимо в Костянтинівку там. Дуже тяжко. Так. Да. А тут? Тут просто дуже добре. Для вас, я бачу, взагалі це складно було покинути домівку. Ну, що, скучаєте? Дуже. Я зараз не скучаю. Як? Тому що тут нас зустріли так. Пані Олена звикає до нового життя. Тут вона разом з сином Матвію 6 років. Хлопчик щойно пішов в 1-й клас і тепер адаптується не тільки до навчання, а й до нового життя. Виїжджали так само під звуки вибухів. Поїхали, тому що постійні обстріли. Ну, дуже складна обстановка у місті, як і у області. Часно. Виїхали ми, тому що, ну, треба думати вже про дитину, про її майбутнє. Там його я не бачу, тому що дуже складно. Діти усі нервові від усіх оцих пострілів, взривів. І тому ми виїхали. Прийняли нас тут дуже гарно, дуже. Усі... Ну, я, якщо чесно, дуже нервувала, як воно все буде, як нас сприймуть. Але ми задоволені. Нас прийняли як родину. Дуже сумуємо, дитині важко, звісно. Ну, а що робити? Треба врятуватись. Там життя зараз нема. Нема зовсім. От 2 дні тому були... Як то кажуть, прильоти, наша квартира постраждала, наше житло. Так що дуже складно там, дуже. У цьому шелтері, що у селі Лохові Мукачівської територіальної громади, знайшли прихисток багато родин. Проживають безкоштовно, отримують необхідний супровід. Для всіх це місце стало гаванню порятунку від рашистської навали. У багатьох з цих людей вщент зруйновані домівки. Хтось покидав місто, допрожив все життя з невеличким оклунком речей. У всіх незмінно читається превеликий біль в очах. Але зараз вони в безпеці. І це найголовніше. Наразі проживає 27 людей. І з усіма практично договори підписані на 6 місяців, але вони можуть продовжуватися відповідно до чинного законодавства. Якщо ніякі норми, ніхто правила проживання не порушує,
договір автоматично можна продовжити. Надаємо повний супровід внутрішньопереміщеним особам. Наприклад, якщо треба комусь, чи паспорт закінчився термін, чи не вклеїли фотографію, там 25-45 років, відповідно, звертаємося, допомагаємо повний супровід людині, щоб вона зробила новий документ собі, чи ID-карту, чи вклеїти фотографію. Люди йдуть і вже практично забирають готові документи. Живуть вони так дуже дружно, стараються чути один одного, дотримуватися усіх правил і санітарних норм, завжди в них чистенько, без конфлікту, хороші. Історії цих людей різні, але всіх їх об'єднує одне – статус внутрішньо переміщених осіб. Наразі вони проходять складний процес інтеграції в нове суспільство.